Braty i sestry, dziewięć roków my przeżywajmy w naszej ojczyźnie Ukrainie wojnę, jaka trwa, jaka zabiera życia naszych gromadzian na naszej ziemi, w naszych domówkach, osobowo zabiera życia najmniej zachęszczonych. Дітей, жінок, старців, але також і воїнів. Цей останній рік, який ми переживаємо, біль, страждання, а особливо смерть не тільки наших громадян, але також і, так як сьогодні, дякуємо Богові за дар життя, дар відваги і свідчення громадянина Сполучених Штатів Америки. Це не тільки громадянин Сполучених Штатів Америки, але також і герой України, тому що він віддав життя за нас, за нашу батьківщину. Перебуваючи зараз на цій Євхаристії, на якій дякуємо Богові за його свідчення, за його відвагу, за те, що віддав найцінніше своє життя, ми хочемо також зрозуміти, що через цей знак Бог хоче нам сказати, нам, які зараз перебуваємо, які переживаємо це страждання, які кожен день рахуємо ті жертви, які нам кожного дня приносить ця злочинна армія Російської Федерації, яка війшла на нашу землю. Господь нам дуже конкретно говорить в сьогоднішньому Євангелії від Луки: «Нехай ваш стан буде підперезаний і світла засвідчені». Брати і сестри, в армії маємо тут багато воїнів присутніх на цій месі. Є основне завдання, що воїн має бути завжди готовий, має бути завжди стан його підперезаний, кажучи мовою Біблії. Але це також і для нас усіх є заохочення, щоб ми, як люди віруючі, були постійно готові, були постійно тими, які готуються до зустрічі з Господом, щоб ми ніколи не були байдужими, щоб ми ніколи не лінилися, щоб ми ніколи не нехтували можливістю сьогодні, в цей важкий час, бути тими, які є знаряддям в руках Божих, які є знаряддям миру. Як ми сьогодні, як люди віруючі, можемо бути підперезані? Брати і сестри, це наше покликання. Воїни, які є зараз на передовій, які ризикують своїм життям і віддають це життя, так як віддав його Даниїл, захищають нас. Лікарі, які є в лікарні, які рятують людське життя, особливо поранених, є на своєму стані, в своєму місті і рятують це життя. Ми, священники, маємо бути на своєму місці, молитися і підбадьорувати народу, давати йому ще більше сили духовної, щоб в цьому важкому часі не занепадати духом. Кожен з нас має свій дар і свою харизму, і кожен має особливо зараз його виконувати з великою сумлінністю і відповідальністю. І це показує нам сьогодні приклад святої пам'яті Даниїла. Він покинув свою батьківщину, безпечне місце, покинув родину, четверо дітей, приїхав сюди, щоб взяти в руки зброю і захищати нас, беззахищених. Бо така правда. Ми, дивлячись на агресію і одержимість нашого ворога, Російську Федерацію, ми неспроможні захиститися. Але Бог дає нам цю силу, дає нам цю відвагу, дає нам також людей, дає нам цю підтримку. Це видимі знаки, що Бог дійсно сьогодні особливим способом благословляє Україну. І це нас має ще більше спонукати до того, щоб ми були сьогодні дійсно в цьому готовому, підперезаному стані, щоб ми не можемо бути байдужими. Дивлячись на смерть Даниїла, це ще більше нас, громадян України, спонукає до того, щоб ніколи, за будь-яких обставин, не бути байдужим.
Завжди треба робити все, що можливе, щоб рятувати людське життя, щоб захищати його, починаючи від дітей, зачатих, ненароджених, аж до натуральної смерті. Ми маємо обов'язок захищати життя. І це нас сьогодні вчить Господь через смерть святої пам'яті Даниїла. І друге завдання, яке Господь нам в сьогоднішньому Євангелії говорить, що наші світла мають бути запалені, засвідчені. Брати і сестри, сьогодні, якщо дивимося на цілий стан, на це все, що відбувається, на ці всі різні події, прогнози, на різні експертні оцінки, як далі буде виглядати, ми розуміємо, що це лише тільки людські слова, які можуть бути помилковими. І завжди хочемо, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася, щоб закінчилася нашою перемогою, щоб ми вже стали вільними, і щоб ніхто і ніщо нам більше не загрожувало. Але ми маємо розуміти, що це відбудеться тільки тоді, коли насправді на першому місці буде Господь. Коли наші серця всі, без винятку, в цілій Україні будуть запалені світлом віри. Коли ми насправді почнемо молитися і насправді штурмувати небо, просячи про цей дар миру, це має відбутися, брати і сестри. Ми платимо дуже високу ціну. Кожного дня віддають життя наші герої. Кожного дня гинуть невинні цивільні люди. Кожного дня ми чуємо погані звістки про те, що скільки дітей загинуло, скільки дітей укалічених. Кожного дня ми чуємо, що гине хтось, хто приїхав сюди, щоб нас рятувати, нас захищати, віддаючи своє життя. Це нам показує, брати і сестри, що цій цілій темряві смерті, яку нам принесла Російська Федерація на нашу землю, ми маємо шукати єдиного світла. І це світло може нам дати тільки Господь. Тому сьогодні, коли дякуємо Богові за дар життя, за це служіння, яке Даниїл здійснював тут, захищаючи нас в нашій батьківщині, в Україні, за те, що віддав тут своє життя, нехай це нас ще більше запалить до того, що ми маємо насправді зараз переживати ці дні в дуже великій молитві. Особливо зараз. Цей найближчий місяць для нас буде вирішальним. І це для нас є час особливої молитви. Ми маємо насправді зараз в наших храмах, всіх без винятку, неважно якої конфесії, в наших домівках, в наших родинах, всюди молитися. Дуже часто чуємо з передової прохання про молитву. Часом отримуємо повідомлення, що нам вже нічого не потрібно, ми все маємо. Тільки одне – моліться за нас. Тут потрібна молитва. Тут потрібна молитовне вставництво. Нехай ця наша молитва сьогодні з однієї сторони випросить в Бога Царство Небесне для Даниїла, потішення, наскільки це можливо для його близьких, для брата тут присутнього Томаса, для дружини, для дітей. Я розумію, що це є лише тільки слова, що цю втрату, цю біль важко прийняти, пережити. Але вірю, що Господь своєю любов'ю зможе зцілити ці рани, які зараз найближчі переживають. Але і нас нехай це запалить до того, що ми маємо насправді зараз в цей час ставати ще більш відповідальними. Ставати насправді людьми, які розуміють, що без Божої допомоги ми не впораємося. Неважно, скільки ми будемо мати зброї, якою кількістю буде багата наша армія. Важне те, щоб ми були сильні духом. І якщо це здійсниться сьогодні в нас, ми насправді будемо народом, який не тільки переможе, але й буде для світу і для Європи теж під опорою в майбутньому. Нехай кожна смерть, яка сьогодні, на жаль, але є присутня в нашій батьківщині, принесе плід. Зерно, яке падає в землю, воно завмирає для того, щоб принести плід, рясний плід. І нехай і ця смерть святої пам'яті Даниїла, якого сьогодні віддаємо милосердному Богові,
принесе плід. І тут, в нашій батьківщині, в якій він віддав життя, і там, в його батьківщині, в Сполучених Штатах, особливо в житті його близьких, тих, яких він кохав, тих, для яких він жив. Амінь.